Благословен рік, день і час урочий, і та пора, та мить, і та година, і той чудовий край, і та хатина, де вбран мене взяли прекрасні очі. Благословенна перша дрож невинна, що я признався в ній собі охоче, і пущена стріла та серед ночі, і біль той, що вже не знає впину. Благословен упертий голос мій, що розтинав повітря голосінням, відгомін будячи іменням донни. Благословенні всі мої канцони, що їй на славу та й не без уміння присвячував завжди я тільки їй.